маємо вже такий вигляд моркви. Бачимо, що здоровий листовий апарат, хвороб немає, живленням проблем немає, коренепліт розвивається нормально. Агроном Ігор Поляшенко показує поле, що знаходиться поблизу села Дорощівка Вознесенського району Миколаївської області. Тут засіяли пізню моркву, буряк та капусту. Після озимих культур це буде другий врожай з поля. Висівали ми 12 червня, а саме висівали під краплини зрошення, тому що пізні посіви висівати потрібно тільки на краплинам зрошенні, бо на поверхневому зрошенні ми можемо не отримати сходів. Працюємо засобами захисту рослин, що по моркві, що по буряку, систематично там. Якщо йдуть дощі, то частіше працюємо. Якщо погода сприятлива, то там раз у два тижні. Директор фермерського господарства Руслан Михайлов каже, робили земляні насипи, аби вберегти поле від ймовірного підтоплення внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції. У нас 10 гектар буряка, 5 гектар моркви. У нас йде механічна виборка, у нас йде ручна виборка. Працюють щодня з 7 ранку до 7 вечора. Хоча практика збору другого урожаю не нова, овочеві культури садять вперше, говорить бенефіціарний власник групи компаній «Паек», що займаються обробітком землі, Юрій Кормишкін. Недалеко вода, і ми змогли на такому маленькому там, полі 26 гектар проекспериментувати і зробити, отримати другий урожай. Я думаю, що через місяць, коли будемо збирати, можна вже з певністю сказати, що в Україні можна збирати два врожаї, і для цього треба мати зрошення, можливості і ринок збуту. Збирання двох урожаїв в основному проводиться на півдні України, розповідає доктор сільськогосподарських наук Євгеній Домарацький. У нас раніше починається весна і пізніше, скажімо так, приходить осінь. От, у нас більша кількість тепла, у нас більша кількість сонячної інсоляції. Ми посів можемо провести раніше. І відповідно збирання вже другої культури також ми можемо зібрати пізніше. От, наприклад, центральні і північні регіони, вони вже в вересні мають велику кількість опадів. Вересень, жовтень. А у нас ще цієї кількості опадів нема, тому там урожай цей псується. Така практика можлива за умов необхідної кількості вологи. Відтак потрібно розширювати площі під зрошення, каже фахівець. Без зрошення з цією кількістю вологи це практично неможливо. Це, скажімо так, діло случая. Тобто таке можливо тоді буде один раз на 5 років. Як правило, може бути чергування овочевих культур, які мають період вегетації, наприклад, там від 80 до 100 днів, тобто від посіву до збирання. Якщо у культури період вегетації, наприклад, 120-130 днів, є і більше, тобто вони просто фізично не вспіють визріти. Відтак, культури з довгим періодом вегетації не підійдуть для тих, хто збирається двічі на рік засівати одне поле. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.